операцію Авдіївського напрямку і Лимано-Куп'янське, їхні спроби до наступу, варто розглядати в двох спектрах. Перший – це те, що все-таки росіяни провели певну ротацію своїх військ, затягнули свіжі сили стратегічного рівня, ті ж самі 25-та бригада, 18-та, плюс провели ротацію пошарпаних своїх десантних частин. Ну і, звичайно, з урахуванням того, що росіянам вдалося в деякій мірі, завдяки своїм союзникам в Ізраїлі, ті самому Хамасу, відвернути увагу від України певним чином медійно, вони вирішили спробувати тишком-нишком завдати удару, щоб створити, власне, прориви на лінії фронту в нас. І тому цей Авдіївський напрямок, як і Лимано-Куп'янський, слід розглядати, власне, в цих двох моментах. Росіяни дуже розраховували на бліцкриг, і це правда. Вони розраховували перестрибнути з глухої оборони, в якій вони були, тим паче там вони вже втрачали серйозний потенціал. Зокрема, я вже не кажу про південь, я кажу про південний схід і схід. І, звичайно, що оці спроби закинути війська, вони не полишали надії, вірніше, спроби ще, напевне, особливо, якщо ми говоримо Авдіївський напрямок, ще з весни цього року. І бої там з певною інтенсивністю то спалахували, то згасали. Зараз вони розраховували охопити Авдіївку з флангів. Але, як бачимо, результат далеко не той, на який вони розраховували. Та взагалі результат не той, на який вони розраховували. Але спроб вони не полишали і не полишають. Це також була в них велика і розрахунок на те, що вони зуміють зараз збити наш наступальний потенціал, а також, що з часом погодні умови не дадуть нам їх відкинути на цих напрямках або створять надзвичайно серйозні проблеми, але навіть те, що є в медійному просторі, ми бачимо, що по великому рахунку операція захлинулась, так і всерйоз не почавшись. Насправді, бо в них не було серйозних просувань, у них не було успіхів, якими би вони могли пояснити чи навіть оправдати оці величезні втрати в особовому складі. Цифри 800 загиблих – це не просто зети їхні ті, чи їхні зетшторми, чи зеки, чи мобіки – це в основному десантники. І це не може не радувати, бо росіяни заново втрачають ті підрозділи, на які вони ставлять велику ставку, і які, як правило, мали би бути ефективні в штурмах, тобто десантники, морські піхотинці, там спецнази їхні військові, але, як бачимо, Авдіївський напрямок всерйоз прострілюється по флангах нашими військами. Все-таки є і вогневий контроль, і контроль з неба. Маєте на увазі як і супутникові, так і супутниковий контроль, так і контроль з безпілотних літальних апаратів. І бачимо всі результати. Бо розстріл російських колон, він відбувався в буквальному розумінні в онлайн-режимі. І ці медійні канали, по суті, і соціальні мережі забиті просто ураженнями їхніх колон, що по лісопосадках, що на дамбі, як у вас тепер показано. Тобто така ось ситуація насправді відбулася. Знову ж, ослаблятись не варто, бо інтенсивність будуть росіяни намагатися підтримувати хоча б до того часу, поки з тих нових армій, які вони ввели на ротацію, вони не втратять хоча б там 20-30%. Тоді їхні спроби до диких штурмів підуть на спад. У нас немає по напрямках менше, більше. Відповідно до потреб, війська розсереджені по всій лінії фронту і навіть по півночі, де є потенційна загроза. Резерви перебувають в тилу до честі наших командирів, маєте на увазі там командного рівня за родами, видами військ чи за оперативними напрямками, що резерви наші стратегічного рівня у бій ще не введені. І це важливо. В цьому ми маємо серйознішу ще перевагу від росіян. У плані росіян, як ми бачимо, особливість яка, оця, що навіть крайні штурмів, вони намагалися посадити свої війська на бронетехніку і кинути її в атаку. Але, знову ж, що ми бачимо? Теж цікавий момент, який навіть теж спостерігається ряд аналітиків, що росіяни зараз намагаються атакувати в основному танками,
без або з мінімальним використанням БМП, які по суті насправді чи БТРів, які мали би бути, як правило, на клині наступу, оскільки вони мобільніші і швидкісні. Отже, власне, легко броньованої техніки у них стало в рази менше, а танки, які вони витягнули з резервів, мають завдання, мали би насправді мати завдання не стільки чиняти прориви, там, бо бліскріги, це вже, як би не було, все-таки в минулому танки мають прикривати піхоту і наступальні війська. Але якщо вони рухаються вперед, тому першими, це зрозуміло, що вони і першими потрапляють під ураження. Також специфіка є того, що росіяни намагалися на даних напрямках використовувати свою авіацію. Особливо зараз вони намагаються тими ж самими керованими бомбами прикривати вже навіть відхід своїх військ. Також є теж те, що я кажу, специфіка зараз змінилася в тому, що попри мінімальне використання штормзетів на ударних напрямках, вони намагаються задіяти спеціальні війська. Причин тут знову ж декілька. Перша і основна – це, що все-таки є наказ Путіна вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської області. Путін розуміє, що південь він по великому рахунку втрачає. Він хоче для майбутніх переговорів або хоча б для майбутніх якихось розмов з українським урядом закріпитися в Донецькій і Луганській області, тим паче там їм набагато легше робити поставки, бо там є суцільні суходільні шляхи і коридори ще з часів АТО. Також східний напрямок для них потрібно продемонструвати якийсь успіх, скажімо, на харківському напрямку, бо в будь-якому випадку щойно вони там починають розповідати про міць руської армії, беру в лапках, зразу їх тикають носом, яка міцна руська армія, якщо Харкова втікала настільки швидко, що навіть українці не могли їх догнати, і вони кидали техніку. Оцей біль, фантомний біль втрати і Харківської області, звичайно, для них є дуже болючий, як в іміджовому плані. І окрім цього, там на тому ж самому Лимано-Купінському напрямку є Оскільське водосховище, яке, по суті, постачає воду, хай і частково, але на той самий Краматорськ, Слов'янськ. І вони намагатимуться там вийти на це, оскільки на водні рубежі цього Оскільського водосховища, оскільки воно має протяжність більше 80 кілометрів, і вони сподіваються там закріпитися. Окрім того, що контролювати воду, і вони розраховують, що потім вони зможуть з цього напрямку рухатися на Краматорськ, Слов'янську, Дружківку, бо насправді для них там тема теж дуже така нестабільна. Якщо враховувати Авдіївський, то напрямок, знову ж, брати до уваги, чому вони там намагалися зараз активізуватися, тому що на напрямку Авдіївки по флангах наші війська до цього часу там звільнили декілька населених пунктів. А насправді Авдіївка – це прямий шлях на Донецьк. І вони прекрасно розуміють, що якщо б наші війська прорвуться там, це Донецьк не просто потрапить під вогневий контроль української армії, а він також буде велика загроза, власне, до всіх військових гарнізонів, які знаходяться в районі Горлівки Донецька. Тим паче декілька вражень по Горлівському гарнізону вже відбулося. Попри все, хоч по телеграму користуємося всі, але ми знаємо, що власне телеграму все-таки знаходиться в Росії. Це правда. І друге, також, що важливо, що попередня інформація була з українських джерел про враження двох російських літаків, а потім, але ну, медійно вона була заявлена, але відео, умовно кажучи, не було підтвердження. Можливо, росіяни спрацювали на випередження, і як вони це вміють, ми пригадуємо з їхніми танками, буквально недавно, коли росіяни Т-90 прорив, показували їхній підбитий, як підбитий Хамасом танк на території Ізраїлю, їхнього Меркаві. Тобто це в стилі росіян. Я не кажу, що неможливо. Все одно війна відбувається, удари по авіації відбуваються з двох сторін на аеродромах. Можливо, росіяни намагаються, але знову ж підтверджень наразі з української сторони немає. Росіяни намагаються заповнити вакуум і ну, десь продемонструвати свої успіхи на тій ниві, де до цього часу мали ми, бо ми постійно демонструємо ураження їхніх аеродромів. Так, якщо вони вважають, що їхня десантура не воювала, то їхні десантники мають зараз великий шанс прийти і набити
типу штормзетам, які начіпляли на себе їхні шеврони.